Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Я хочу, щоб вот это відео ті, хто зараз посмотрит, вони увидели на самом деле, що здесь происходит. Все вот там на гражданке, вот эти, которые когда выставляем запросы на госпиталя, сидят просто и молчат. Посмотрите сюда, ребята. Посмотрите и очнитесь. Пацієнти російських військових госпіталів б'ють на сполох. Недолікованих героїв звідти відправляють на передову. Госпіталь Костромської всі називають вокруг м'ясорубка. Тобто, нужні люди на фронт, їх туди полуживих відправляють. Полуживими, от Сашку Зиряну, полуживими відправляють, він навіть не доїде туди. По своему состоянию здоровья. И таких случаев море. Друзья мои, вот оно истинное лицо верховного главнокомандующего, его лживые заявления о правах СВО. Никаких прав мы не имели, не имеем и не будем иметь. Прав на лікування у учасників так званої СВО теж немає. Це відчув на собі горе-вояка, у якого скінчився контракт. Лікувати поранення, отримані на фронті, мусив власним коштом. Та й того не дали. Повернули назад до путінського війська. Без документів, без одежди, в чому був, сказали приїхати к следователю. Я приїхав, мене просто загрузили в автобус. И увезли в воинскую часть Юрка. Здесь прохожу подготовку, опять переподготовку. Но лечение в полном объеме я не получил. Парни, которые со мной также приехали, их загрузили. Без сопроводительных документов, вообще без каких-либо документов. У них гепатит С. С этой болезнью их просто выселили на территорию части, под деревьями живут, на улице. Что нам делать, мы не знаем. Росіяни несуть втрати. Щодня в Україні гине близько тисячі окупантів. Тащусь, я радуюся, русских. Я тащусь от того, чтобы русских, надо больше русских. Война продолжается, война требует солдат, і солдат треба где-то брати. Поэтому важно не оказаться в их числе. Зрозуміли, це російські штурмовики, яких свої бросили. Это короче, нас тут всім чим можна. Птички, птички, артилерія, міномети. Я короче. Он тоже. Я тем более. Вообще пи***. Вся жопа в дезах, сука. Все 300, все раненые. Как мы знаем, Россия никогда не дается. А ці російські герої люб'язно похизувалися наданими їм умовами. Номер люкс отримали від командира в подяку за відмову йти на штурм. Ну, как-то вот так, потом вот так. Вот так. Вот у нас одна кровать на двоих, вот так мы тут и живем. Ну а раньше я бы вот этот стиль просто далеко допустил. В атаку на діжках у так званій другій армії світу, і це можливо. Лодок не буде. Так, на першого групи 4 чоловіка виїхали вже без лодок. Просто бочками. Хорошо, а чому бочка, а не лодок? Не знаю. Мы где спрашивали, почему? Типа, ну вот так получилось. Снаряжение было только два автомата АК-12. И у меня было 6 магазинов. Бля, вы ему что наливали, пацаны? Точно бухло? Обіцяні виплати теж отримують не всі російські вояки. Уважаемый господин президент Владимир Владимирович, я военнослужащий СВО. В данный момент я нахожусь в Донецкой Народной Республике, 506-го полка медвзвод эвакуации. Мое обращение к вам в том, что
Боевые заработные платы вообще не выплачиваются. Также нету поддержки со стороны Министерства обороны. Далі про російських героїв, які повернулися з фронту. Цей так закохався в Україну, що залишив там частину себе, а повернувшись до рідного Орська, з'ясувалося, вдома його не чекали. Так на прийом попав ветеран спеціальної воєнної операції, який потеряв обе ноги. В паводок його дом затопило, і тепер у нього проблеми з получением виплат і сертифікатів. Мужчина навіть не може отримати удостоверення ветерана. Цей, частково повернувшись з війни до Росії, не втратив героїзму і пішов у наступ просто на працівників поліції. Ті не розгубилися і віддячили. Іди сюди. А? Іди. Давай. Давай, іди сюди. А що? Не можу. Дима, знімай, знімай, це все на відео. Валя, тебе більше ділити, поди. А цей російський герой, повернувшись з фронту, вирішив штурмом узяти аптеку. Примедол. Не примедол. Я вас не стрелюсь. Ну что теперь? Ну застрелишь. Что, боялись-то? А примедол не будет. Примедол все равно. Ну ладно. Героїчна хода російськими аптеками завершилася поліцейським відділком. Там він заспівав менш героїчних пісень. Пістолетик він балувався з космосом. Ну, взагалі. При яких обстоятельствах то було? А я не пам'ятаю. Где-то знайшов пістолетик, тут на дитячій площадці, навіть где-то їде. І все, і пішов мимо, где-то йшов, на магазин хотів зайти, або що, і що-то засвистіла голова. Нічого не пам'ятаю. Помню так мельком что-то, а что, зачем туда, ну, что-то поприкалывался, наверное, решил, не знаю. Ты точно пил? А табак у тебя коричневого цвета был или зеленого? Між тим російські чиновники закликають росіян не залишати свою армію без підтримки. Віддай усе за напад на Україну. На фронті настоящая жизнь. А в житті нужно все. И туалетные принадлежности, и бумага, и белье, и посуда. Да все, что у тебя есть. Русский человек вообще растет для того, чтобы погибнуть за царя. Просто его растят для этого, понимаешь, вот он 20 лет, вот парни погибают, там 22 года, да, идут и умирают, вот на полях Украины, там, родился при Путине, прожил при Путине, и Путин отправил на войну и убил, вот и, собственно, и все, вся жизнь.